Це обласна профспілкова школа мистецтв. Вона знаходиться на другому поверсі будівлі на вулиці Медовій, 2 в Тернополі. Тут навчається 185 учнів. Це діти з Тернополя та довколишніх сіл, серед яких діти з багатодітних сімей, діти учасників АТО. Їх вчать музики і малювання, розповідає Марія Семків. Школа практично існує тут з жовтня 1991 року, це от 29-й рік. Профспілки створили цю школу. 17 лютого було засідання президії обласної ради профспілок. Мене теж туди запросили. Я там була, обговорювалося функціонування нашої школи. І була винесена постанова ось про припинення діяльності як юридичної особи. І там є пункт про звільнення приміщення. Батько учнів обласної профспілкової школи мистецтв Анатолій Третяк каже. У мене четверо дітей, і троє з них займаються тут. Я дуже обурений тим, що хочу закрити школу. Що з дітьми робити далі? Моя думка така, що хтось приглянув це приміщення, і воно йому сподобалось. І під гідою профспілки вони хочуть це приміщення забрати, дітей вигнати на вулицю. Батьки самі утримують приміщення. Самі їх білять, красять, забезпечують оснащенням, тими самими стільчиками, заміна вікон, тюлі, штори. А тепер нас це все хочуть забрати, яке ми надбали за стільки років. Представниця ініціативної групи батьків Лариса Цімарна розповідає, якщо до думки батьків не прислухаються, будуть звертатися із заявою до президента України. Батьки підписали цю заяву. Тут більше 150 підписів батьків. І цю заяву ми відправимо президенту. Голова обласної ради профспілок Андрій Присяжний повідомив, інформація про те, що школу хочуть закрити і виселити із займаного приміщення, не відповідає дійсності. За його словами, йдеться про ліквідацію юридичної особи та приєднання цього навчального закладу у зв'язку зі зміною джерел фінансування до Тернопільського музичного коледжу. Ми приймаємо рішення про припинення юридичної особи Тернопільської обласної профспілкової школи мистецтв. Ця процедура триватиме як мінімум до 1 липня. Натомість за цей час музичний коледж має внести певні зміни до свого статуту. І тоді ми готові передати музичному коледжу інвентар, обладнання і все інше, на чому діти навчаються, а також це приміщення, зберегти локацію приміщення, в якому діти навчаються, в рамках договору про позичку майна. Ми позичаємо їм приміщення безкоштовно, вони сплачують тільки комунальні послуги. Директорка Тернопільського музичного коледжу Лариса Римар ситуацію коментує так. Запропоновано варіант позички. Ми не можемо ще наразі знати, на який період це, звичайно, щоб було б добре, що це на років 5-10, не менше. Ну і ще традиційний варіант, який міг би існувати, він наразі ще не розглядається, це варіант оренди. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.